фізична форма якби краще, ніж в деяких хлопців, які є. І я можу запросто забрати в нього чи рюкзак, чи ще щось, допомогти Несу. Потрапив нормальний калаш в руки, потім РПГ потрапило до рук, теж одразу якось все пішло. Ви кілька днів пробули в комі, частково втратили пам'ять. Зараз у вас замість ока імплант? Можу дістати, так показати. Просто перед оками якось облаштовувались. Зовсім поряд прилітаю, хтось в шоці, хтось вже взагалі не розуміє, що відбувається. Я собі так спокійно сижу, кажу, зато не скучно. Група називається «Загін самогубців». Побратим був. На той момент ще 300-й. Видно було, що череп пошкоджений, коли мене евакуювали. І в мене було тільки дві фрази. Десь в дусі «В мене все з**бісь» і «В мене все хуй**бісь». Мене шия зламана, це мені лікар розповів, коли на турніку мене побачив, що я займаюся вже. Карате і скрипка. Як це все поєднується в вашому житті? Скрипкою і в цілому музикою я займаюся дуже давно. Тобто з 4 років. З того моменту музика – це все моє життя практично. А карате офіційно я займаюся з 13 років. То бакалаврат та магістратура закінчена в мене як в скрипаля. Консерваторія Національна музична академія України. А зараз я закінчую другий бакалаврат – симфонічне диригування. Коли повномасштабний напад російський почався на Україну, вам було скільки років? 22. У мене мала бути репетиція, а 25-го мав бути концерт. Але якось так вийшло, що 24-го почалась війна. Було таке відчуття, ніби от як так може бути, що хтось отак от прийшов і намагається щось моє забрати. Була просто думка, що ребят, ні, ну так не можна. Якщо ви сюди прийшли, то типу все, вам кінець. Я йду по вам стріляти. А мама віднеслась з розумінням, тобто ясно, що вона дуже, ну, дуже сильно хвилюється з цього всього, але вона добре знає мій характер і знає, що якщо я щось там, ну, приймаю рішення, я його вже не зміню, на нього неможливо вплинути якось. Але ж військової підготовки у вас зовсім не було, наскільки? Не було. Власне, мені завжди було цікаво постріляти, наприклад, з тієї самої пневматичної зброї. Коли вже потрапив нормальний калаш в руки, в принципі, нормально влучно стріляти виходило одразу. Тобто мені було все зрозуміло, як там його правильно перезарядити, правильно там магазин змінити. Ну, до слова, 25 лютого в нас вже стрілкатня трохи була в Києві. Потім РПГ потрапило до рук, теж одразу якось все пішло. Якщо не враховувати Київ спочатку, поки ще тут було багато чого, то перше це було Камишеваха, Луганська область. Тоді ще Бахмут в нас тилом був. Потім друге – це був Харківський напрямок. Ми починали контрнаступ. У нас теж був відбитий населений пункт, один з перших. Ну, там була цікава історія трохи, як це все відбувалось. Розкажіть. Виходить, ми з групою нашою, якою оце якраз шеврон, який я не знімаю і знімати не буду, заходили до орків. Група називається, назвали її «Загін самогубців». Ну, це назвали якраз після тої вилазки. По плану було, що ми до них дійдемо, там їх трохи покошмаримо. Але головна задача була відволікти на себе увагу, коли там інший підрозділ буде заходити штурмувати. Тобто ми такі як маневр робили. Ну, ми підійшли до них метрів так на 300. Притому пішли на легку, плитоноска розвідна невелика і зброя. Це. Не касок, не якихось там речей з собою, нічого такого не було. І вони, м'яко кажучи, трохи були в шоці від такої картини, бо вони не очікували побачити тут когось. Вони по нам почали працювати з усього, що в них було. Тобто міномети летіли одразу, пару кулеметів працювало. Автоматні черги теж нормально так свистіли. Ми собі групою так залягли трохи це все перечекати. Лежаємо. Майже анекдоти травми. Ну і по рації коригували, і почули теж, що заходив Дєсен з групою і почав штурм з іншого боку. Ну і через якийсь час цього штурму нас відізвали, щоб ми вертались назад на свою спешку. І вже потім ми дізналися, що вони відкатились, ну кілометрів на 20 точно за цю одну ніч. Ми в шоці. А звідти ми вже почали, виходить, рухатись до кордону і так в Волчанську і лишились. Після цього напрямку був напрямок Кремінна, Луганська область. З кінця лютого, виходить, і до літа. Ну і там ж мене якраз зачепили. Ви так спокійно про це говорите. Ваші колеги кажуть, що ви з гумором.
з гумором до всього підходите? Є трохи. Такі були історії неодноразово. Десь напередку починається обстріл, ну, нормальний такий обстріл. Тобто зовсім поряд прилітаю, ми розуміємо, що якби ситуація не дуже, там хтось в шоці, хтось вже взагалі не розуміє, що відбувається. Я собі так спокійно сижу, кажу, зато не скучно. Я писав нещодавно інтерв'ю з бойовим медиком на позивний Йода. Наприклад, він мені розказав, що під Бахмутом, ну це звичне болото та вище коліна, і що там бійці от просто шкіру свою з ніг отак обдирають, кладуть, намагаються щось робити далі. Найважчі моменти ваші це які? У мене один випадок був якраз от під Кремінною. В сіру зону зайшли, тобто там не було ні позиції, нічого, просто перед о**ками якось облаштовувались. За декілька годин в один з наших окопів потрапив снаряд. Командир групи одного з побратимів утягнув одразу. В мене тоді, ну так, трохи приглушило, але не сильно. Коли вийшли нормально роздуплитись, я розумію, що от побратим, який зі мною в окопі, він ну, трохи був, скажімо, не в тій формі, щоб щось там робити. Тобто ну, він не був ще в таких ситуаціях. Він був, м'яко кажучи, в шоці від того, що там відбувається. Я йому кажу, Саньок, ти головне з окопу нікуди не вилазь, голову не піднімай, все, от поки ти в окопі, все нормально. Ну, я ж звідти вилажу і до того окопа намагаюся дійти, в який прилетіло. Там побратим був, на той момент ще 300-й. От, я ж намагаюся його якось там викопати, тому що його дуже сильно присипало, виходить, піском, землею, всім, що там було. Видно було, що череп пошкоджений, видно було навіть трохи мозок, шия була пробита. Тим не менше, ви ж зі да, свого окопа вилізли, був, побігли рятувати цих людей. Він був живий. На той момент ми навіть, ну, можна сказати, навіть якось трохи поговорити встигли. А в один момент стало ясно, що ну, це 200, це вже не 300. Я дуже добре пам'ятаю цей момент. Ну, це, мабуть, так, от такі моменти. Дуже погано прозвучить, якщо я скажу, що наразі це якось трохи звично вже. У мене тільки одна ситуація була, коли мене трохи вибило з колії, доволі близький друг за 200 все. Тоді в мене було ще настрій повністю зник, там, я не знаю, думки різні були. А після цього якось воно повернулося на круги своє. Ці думки — це? Озлоблення на тих, хто прийшов до нас воювати. У мене була історія теж цікава. Мені треба було машину з СТО забрати свою. З моїм фартом треба було виїхати в Слав'янськ саме в той день і саме в той час, коли по ньому прям нормально прилітало. Тому що десь близько 10 прильотів було за десь менше ніж півгодини часу. Ну і потім мені треба було виходити на нову пошту заїхати. Я ж їду на нову пошту вже на машині, відремонтованій. І розумію, що якраз сусідній будинок прильот. Тобто така непогана воронка. Там одні уламки були, 5 поверхів, можна сказати, в цьому одному першому. Піднялись з побратимом на 5-й поверх, ну, на дах, на те, що від нього лишилось. Абсолютно випадково ви стали рятувальником цивільних. Типу, да. Витягли, виходить, дуже сильно пощастило, що 300-ту дівчинку, ну, може, їй років чи 14, чи 13, так десь. Ну, батько її знайшли, але 200. Коротше, пару поверхів розібрали. А з іншого боку цієї воронки дістали, я пам'ятаю добре цей момент, того малюка, ну, який потім загинув швидкий. Як ви самі отримали поранення? Ну, мене вирубило нормально так, ну, під Кремінною, на тій березі. Тобто це найпевніше був теж якийсь артилерійський обстріл з того боку, так? Скоріше за все. Але я ж кажу, ну, в мене осколків хватає, де, і заліза вже багато. Ви кілька днів пробули в комі, частково втратили пам'ять. Зараз у вас замість ока імплант? Ні, виглядає він нормально, в принципі. Можу дістати, так показати. Ютуб нас забанить. Так, а наша тоді пов'язка? Я з нею краще бачу, реально. Тому що мозок фокусує ну, на одне око, і все, я їм нормально бачу. Ну, в мене праве 100%. А коли її знімаю, через якийсь час фокус іде на два ока, ну і ясно, там картинка починає плисти, ще щось таке. Ви говорили зі співслужбовцями своїми про ваше поранення? Що вони кажуть на цю тему? Що вони бачили? Око мені вже потім в лікарі видали, просто було сильно пошкоджено, ну пробито осколком. Мене, в принципі, в голові осколків вистачає. Не менше, ніж 5, наскільки мені відомо, так? Да. Ну від 5 до 8, як мені казали. Ну, це враховуючи і в голові, і ще в шиї, там десь в хребцях теж є. Мені побратим розповідав, що мене, виходить, відкинуло, нормально відкинуло. І він мене зловив. Ну так вийшло, що в його бік відкинуло. Ще що теж мені розповідали, що коли мене евакуювали, в мене якась свідомість ще була на той момент. І в мене було тільки дві фрази. Блін, там трохи з матом, правда.
запікаємо. Ну, фрази були десь в дусі: в мене все заєбісь, і в мене все хуйня, все. І потім ви втратили свідомість і прокинулись в Києві. Так. Потім мені теж розповіли випадково, що в мене шия зламана. Це мені лікар розповів, коли на турніку мене побачив, що я займаюся вже. Каже, а ти не зарано, якби? Я кажу, та ні, все нормально. Коли ви після от реабілітації повернулися в бригаду? В строю з кінця серпня. Повернулися. Да. І наскільки я знаю, ми зараз з вами пишемо це інтерв'ю, ви знову їдете на схід, тобто на передову, виконувати бойові завдання. Скоріше за все, ну, якщо нічого не зміниться. Як ви себе почуваєте в Києві? Насправді є щось в тому, що коли виїжджаєш з передової, то можна якось, не знаю, хоч трохи пожити нормальним життям, відчути, що хоч десь не так гучно, як там. Але, да, є деякі нюанси, коли люди вже починають трохи забуватись, забувати взагалі, що війна йде. Ну, це неправильно, звісно. Це трохи підбільшує. Із гендерною дискримінацією ви зіштовхувались в Збройних силах? Я знаю, що вона є десь, але саме я ні. В мене просто часто бувало так, що фізична форма якби краще, ніж в деяких хлопців, які є. І я можу запросто забрати в нього чи рюкзак, чи ще щось, допомогти нести. Ну і так бувало. Якби не сталася повномасштабна війна Росії проти України, яка це була б кар'єра ваша? Симфонічна диригента однозначно, скрипаля, скоріше за все, теж. Тільки закінчиться війна і в мене все буде як раніше.